Доброго дня. Хочу вам розповісти про одного з найкращих професійних плиточників, якого я знаю. Ну, звісно, у нього характер ще той собі, да, Міш? Він у нас спильчивий, але він завжди доказує правду якусь, відстоює свою правоту. Ну, у кожного воно своя, а у Міші особливо. Він користується зазвичай інструментом Реймонді. Що, але він дуже багато, це його Вадим, його напарник. Що він, яким інструментом користується? Міша працює з великим форматом, тому головний інструмент – це Реймонді Рейзер. Ось він стоїть. Звісно, Міша не міг його не переробити, він взагалі весь інструмент, який попадає в його руки, в тому числі, я пам'ятаю, і батіпав, він ставив туди різець від Рубі Екстрім. Тут же він в Реймонді, це один з найкращих інструментів, але різець він поставив тут від Сігми. І каже, що він, в принципі, став трошки краще працювати. Каже, що якщо є руки, тут запросто можна поставити різець. Я не рекомендую, але Міша каже, що він трохи краще ріже. Що другий? Звісно, це Power. Razer Power, який призначений, якщо ви не зможете різати рейзером, звісно, ви плитку ріжете Power. Або цей же Power, він взагалі багатофункційний. Він може і різати прямо, він може знімати фасочку, він може різати фази. А якщо фрезу сюди поставити, він може випуклу фасочку різати. Я його використовував для прямого різу і для складних різів, як на 180 градусів, бо щось треба там зарізати. У нас було таке завдання. Плитку врізати ось цей ось профіль. І звісно, якщо його так ставити, він буде ну, там негарно, то він у нас вийшов так прямо за подгосьо з плиткою, коротше, отут. І ми пас вирізали. Його взагалі не видно і підсвітка можна встановити. Так, для підсвітки, я так розумію. Так. Але, Міш, я спочатку. Щас. Про Razer Power хочу доробити. Що він зробив? Він принципово переробив цей інструмент. Чому я кажу так принципово? Тому що він зараз різ у нього виходить в іншу сторону, протилежну сторону від різу. Чому в протилежну сторону? Ось тому що по заводу. Направлення різу по заводу. Так, на себе. Направлення різу на себе. І диск крутиться на себе. Він підриває трошки плитку. Це вірно. А якщо крутиться диск по ходу, він заходить в плитку і менше підриває. Але це можуть працювати тільки такі майстри, як Міша. Чому? Тому що рух руки у нього настільки він вже відпрацьований і він не дає. Щоб він зарізав, підрізав швидше, ніж треба. Він стримує різ, я так розумію, і у нього виходить ідеальний різ. Крім того, він ще переробив, що цей прилад, він же, розумієте, да? Ось цей Power. Він має різати чітко плитку, щоб диск стояв чітко паралельно різу, щоб не було сколів. Якщо тільки диск вліво або вправо, з'являються сколи. Але це добре по прямому різу. А якщо ви виконуєте кут під 45, це не дуже добре. Тому що тут треба, щоб був невеличкий нахил. Тому Міша переробив, що цей невеличка доробка, це його власна розробка, але це можна зробити, якщо ви майстер, правильно? І він уже, коли виконує кут 45, диск не так відхиляється. Менше відхиляється. А для цього треба було, бачите, ось такі маленькі тут зазорчики просверлити. Щоб обрати це перпендикуляр і задню частину диска відвести трошки від плитки. Правильно, щоб диск так, більше вгризався. І не цепляв задню частину, так, щоб не робив, виходить, не робив так, сколи. А це той пас, що Міша робив для підсвітки. Це пробний варіант. Оцим інструментом. Як на мене... Для профіля оце, дивіться. Ось сюди. Так, він все стає сюди. Ну, оце збивається ця частина, так, це зрізається. Плитка перевертається на оцю сторону, і вже руками зрізається ось цей пас, який ну, нам зайвий. І залишається отака от угу. Історія. І її зовсім не видно. Так, пішли далі. З чим, на якому столі? Стіл, ну, це тільки Міша міг таке зробити. Він купив Реймонді
BM180+, який розширюється. Ідею я цю побачив на майстер-класі на цьому Віталіка Мольці профіляв. Трьохметровий, просто на Раймонді Плюс ставити трьохметровий профіль. Ну, я не бачу смисла, чесно кажучи, купити, а самі ножки окремо продаються. Тобто, ну, дивись, Міш, продається стол, да? БМ Плюс. Він коштує там, ну, там, якихось грошей. Не такі великі гроші, як він коштує. До нього ж можна докупити метровий добор. І він на роботи з плиткою 320 на 60. А тут же трьохметрова. А в іншу сторону також добор можна купити. Дивіться, так це два добори, скільки воно коштує. Ну я розумію. А так у мене, дивіться, у мене є ще отакий стіл. Ось. Це старий ще Раймонд, 90 см. Сюди взяв, капіля оці поставив, можна маленьку плитку робити. Все. Ну, скажімо так, якщо у майстра є досвід використання і є якісь інші приспособи, це можна робити, але я, не, чесно кажучи, не знаю для чого. Стоп. Дивись, от тут же 3 метри, да, ця палка. Попробуй її перевести. Ну, попробуй її перемістити кудись. Ну, так, кудись. Бусі, дивіться. Ну, треба мати бус. Так. А скільки ну, довжина? Так, а ви подивіться, скільки тут інструментів. Переноски, пилососи там і так далі. Скільки цього треба інструменту, щоб перевести ці речі. Так, завдання. Хто збирається працювати з великим форматом, треба купляти бусик, правильно? Так. Без цього ніяк. Ну, а як то? Так, слідуючий інструмент, що він користується, це тьорфер, я так розумію, так? Пилосос. Слідуючий інструмент. Підтримує вітчизняного виробника, я так розумію, користується. Я ще ріжу з водою, Дніпроєм. Заклею я оці речі, щоб туди не потрапляла волога. І вони все одно працюють. Я так розумію, це час. О, це тобі подарували, напевно. Це що ще таке? Цей опитний образець оцей. Який прокручується. Ну, це ж йому вже стільки. Ви зрозуміли, да? Це підошва для черепашек. Але дістаровська, так. Дістаровська підошва, яка була подарована Міші, але в неї немає резинки, яку вони тільки потім почали ставити. І вона прокрутила. Ну, нічого страшного. Вона, я вам скажу, дивіться. Ну, тут якщо була доработка, у них отут би великий такий цей ексцентрик був. Його потрібно було зрізати. І тут посадочне місце таке було, де ці диски проскакували. Що я зробив? Взяв коронку 20-ту. По плитці. Просто вибрав виборку, зробив болгарки, щоб вони там не їздили, і все працює. Ай, Боже мой, Міша, за тобою виробництво плаче. Щоб ти доводив до ума різні вироби. Так, що у тебе є ще? Так, інструмент, я так розумію. Ага, переноска. Переноска. У тебе повноцінно чи частини є? На 8 присосок. РВ-175 присоски. Це найкращі присоски. А ну-ка, давайте подивимося, чи це старого зразка, чи нового. А, це вже нового зразка. А пам'ятаєш, вони були металеві раніше? А в мене є такі ще металеві. Були, я їх подарував. Ну, по моєму досвіду, це найкраща для от таких робіт, які Михайло виконує. Це найкраща переноска, тому що вона призначена не тільки для простого перенесення плитки цілої, а для перенесення плитки, яка вже розрізана, в якій вже зроблені вирізи. Тому, як на мене, у неї у ремонті навіть і конкурентів немає. Не бачу я конкурентів. Сігма. Сігма вона не продумана до, скажімо так, до кінця. Ну, вона не можна працювати так, але там дуже сильна. У Раймонді дуже сильна конструкція. Ну, наприклад, трубі, воно дуже міцне, але дуже тяжке, ну як на мене. Біхай, там також є свої мінуси. Шиджинг, там присоски такі делікатні, що з ними намучуєшся, поки що вони стабільно працювали. Тому дійсно, Раймонді, як на мене, це хід в переносках. Так, розламувач. Ну, традиційний Sigma. Дивіться, якщо хто не знав, у Раймонді розламувача є отут магніт. І він тримається ось тут на ножці. Все. А як тобі розламуєш Раймонді цей? Класний. Тут для тоненької плитки, я так розумію, то тоненькі кусочки, щоб відрізати. Ну, дивіться, так? Я раніше користувався тільки оцим ламателем. Коли купив Sigma, я вже до неї звик. І до цього я звик.
Я і тим, і тим працюю, по настрою, в общем. Я зрозумів. Добренько. Це був Міша з напарником. Це найкращий із мені відомих плиточників, який займається постійно великогабаритною плиткою. Так що можете звертатися до мене, я познайомлю з Михайлом. Запрошую, до речі, підписатися на мій канал, знати, що Україна переможе, ми виженемо цих рашистів з нашої країни. Да, Міш? 100%. А к росіянам обращаюсь, пошли вон з моєго каналу, пошли вон з моєї країни. Вам не місце в цивілізованому світі. Вам нечого смотреть такое, что я показываю. Всего наикращего, будьте здоровы.